Шановні друзі українці, глядачі, вітаю вас. Ви бачите, що зараз відбувається у моєму 208-му окрузі. На сайті ЦВК я змагаюся із так званим «слугою народу, а насправді слугою грошей Анатолієм Гуньком, який був моїм конкурентом на виборах. Ви бачите, що незважаючи на підкуп, який організував кандидат від влади, незважаючи на фальсифікації, ми перемагаємо на цих виборах. За паралельним підрахунком голосів, які ми провели, у нас переконлива перемога. Сьогодні цю перемогу влада намагається сфальсифікувати. Спочатку вони за свого кандидата вели за гроші людей на дільницях, незважаючи на те, що вони привели кілька тисяч людей, яким заплатили гроші, ми все одно перемогли на цих виборах. Тепер вони намагаються їх фальсифікувати у цей час. Я вам повідомляю саме в цей час, коли я звертаюсь до вас. Окружну виборчу комісію 208 округу, яка знаходиться у Бахмачі, везуть перероблені протоколи як мінімум із 30 виборчих дільниць, зокрема із Берзнянського, із Менського із Куликівського районів. Це окружна виборча комісія завернула ці протоколи на дільничні комісії, начебто для усунення неточностей і допрацювань. Всі ці усунення неточностей завершилися тим, що Гунько сьогодні там має більше порівняно із первичними протоколами, які були. Це означає, що результати виборів прямо зараз, у цю хвилину, фальсифікуються і заводяться через сервер на сайт Центральної виборчої комісії. Окружну виборчу комісію очолює кандидат від влади, яка була головою виборчої комісії на окрузі Микитася. У 2017 році, де фальсифікувалися вибори так само в Чернігівській області, зараз я фахівець із фальсифікації виборів представляє слугу народу на, е, в окружній комісії на моєму окрузі. Більшість, яка входить слуги народу, представники опожопи на приликий жаль двоє представників Євросолідарності голосують за те, щоб признавати ці фальсифіковані результати із виборчих дільниць. Наша команда і в окружній комісії, мої довірені особи, члени комісії від радикальної партії, ми вимагаємо перерахунку голосів на тих виборчих дільницях, де аномально висока явка, і там, де аномально висока явка, там високий процент за кандидата від влади гунька. Це означає, що там, де по 80 прийшло на дільницю голосувати, коли по всій країні голосувало 30%, максимум 40%. То ці люди прийшли за гроші, оті 80%. і ми вимагаємо перерахунку на цих виборчих дільницях. На жаль, окружна комісія, яка повністю під контролем влади, відмовляє нам у проведенні цього перерахунку. Більше того, зараз вони фальсифікують протоколи дільничних виборчих комісій. Таких протоколів осталося десь 20-30 протоколів. Вони бачать, що вони програють вибори. Вони намагаються зараз переробити під виглядом доопрацювання, яке окружна комісія приймає рішення про доопрацювання, начебто якісь там технічні неточності в протоколах дільничних комісій. Дільничні комісії, контрольовані владою, переписують протоколи, домальовують результати кандидату від влади гуньку і привозять нові протоколи до окружної комісії, яка в авральному порядку вносить їх на сайт Центральної виборчої комісії. Тому я звертаюся до окружної виборчої комісії, яку контролюють сьогодні ці зелені уроди від влади. Відповідальність обов'язково настане за фальсифікації. Кожен із вас відповість за фальсифікації і за спробу украсти голоси людей, які проголосували і підтримали мене і радикальну партію на виборах. Я звертаюся до центральної виборчої комісії припинити цей безпреділ, який робиться в окружній виборчій комісії, і забезпечити чесний, чесний підрахунок голосів. Ми вимагаємо одного: чесності і справедливості. Ми виграли ці вибори, ці незважаючи на підкупі влади, незважаючи на те, що вони використовували адмінресурс, що вони робили все для того, щоб скупити голоси. Ми все одно виграли ці вибори. Тому влада зараз в вагоні. Вони програли місцеві вибори. Тепер вони намагаються, хоча б отримати реванш на виборах у 208-му окрузі, в тому окрузі, де виграв я, а програв кандидат Гунько. Тому контрольована владою, окружна виборча комісія зараз фальсифікує результати виборів. у Вісім восьмому окрузі. Учора я звернувся до Генеральної прокуратури, до національної поліції із вимогою порушити кримінальну справу за масовий підкуп виборців, які контролювали правоохоронні органи, допомагали цьому підкупу і нічого не зробили для того, щоб припинити фальсифікації. Я чекаю від Генеральної прокуратури від Нацполіції негайно порушення кримінальної справи і проведення чесного об'єктивного розслідування. Встановлення всіх фактів підкупу виборців у 208-му окрузі. Я вимагаю від окружної виборчої комісії, контрольованої зеленою владою. Я вимагаю від центральної виборчої комісії, де так само більшість від влади, забезпечити чесний підрахунок голосів, не красти результати виборів, не фальсифікувати ці вибори на користь кандидата від влади гунька. Ви все одно програли. Ваше завдання. Визнати свою поразку, а не фальсифікувати вибори для того, щоб привласнити, купити собі, спотворити результат волевиявлення в 208-му окрузі і фактично купити собі мандат за мільйони доларів, які потратив на підкуп виборців проросійський олігарх Поліщук, який фінансував виборчу кампанію кандидата від влади Гунька. Ми вимагаємо від правоохоронних органів розслідування від виборчих комісій чесно підрахунку голосів. Я звертаюся до всіх політичних сил, до батьківщини, до євросолідарності, до інших політичних сил, які представлені в окружній виборчій комісії 208 округу. Дайте команду членам своїх комісій. Забезпечити чесний підрахунок і підтримати перерахунок на тих виборчих дільницях, де сфальсифіковані результати на користь влади, де відбулися масштабні підкупи, у разі чого спотворено результати голосування. Я дякую Юлії Тимошенко. Я дякую Олександру Турчинову, які виступили із заявами про невизнання результатів виборів у 208-му округу, тому що ці вибори сфальсифіковані і куплені. Я дякую цим політичним лідерам, які визнають правду і підтримують нас у цій боротьбі. Ми боремося зараз не за мій мандат. Ми боремося за чесні вибори. Ми боремося за право українців обирати собі того, кого вони хочуть, а не того, кого приведуть на дільниці за гроші і куплять собі мандат. Ми боремося за справедливість. І я розраховую, що в цій боротьбі за справедливість на нашому боці будуть всі політичні сили, які хочуть добра країні, тому що ця країна ніколи не вийде з бідності. Ніколи не вийде з корупції, ніколи не вийде із провалля, якщо результати виборів будуть купляти, а не обирати тих, хто на це заслуговує. Тому зараз головне для нас це чесний підрахунок голосів. Сьогодні, на жаль, цього підрахунку немає. У ці хвилини, коли я з вами говорю, окружна виборча комісія фальсифікує результати виборів у 208-му окрузі. Вони переробляють протоколи дільничих виборчих комісій. Вони відмовляються переглядати і перераховувати результати виборів на тих виборчих дільницях, де Аномально висока явка і аномально високі показники за кандидата від влади Гунька, які вони отримали в результаті підкупу людей. Правоохоронні органи, обласна поліція Чернігівська роби все під час виборчої кампанії, кришували сітки підкупу і зараз закривають очі на фальсифікації, які вчиняє влада у 208 окрузі. Це змова, це змова проти демократії, це змова проти людей. Це змова проти України. Це намагання влади вкрасти мандат, який вони не отримали від народу. Це намагання влади привласнити собі перемогу, якої в них немає. І тільки ми разом зможемо зупинити цей безпреділ. Я дякую всім, хто підтримує нас. Дякую виборцям, які голосували за мене, і вірять нам. Наша команда продовжує боротьбу за справедливість. За те, щоб зберегти голоси людей, за те, щоб не дати владі і її кандидату в 208-му окрузі Анатолію Гуньку і їхнім членам комісії виборчих у 208-му окрузі, щоб не дати їм украсти чесний результат виборів, щоб не дати їм сфальсифікувати вибори. Я б'ю на бат. Я закликаю всіх, хто розказує про чесні вибори, поїдьте в 208-й округ. І подивіться, як влада чесно проводила вибори, і як влада чесно в кавичках купила тисячі людей і привела їх на виборчі дільниці для того, щоб спотворити підкупом результати виборів. Це не чесні вибори. Тому ми боремося за справедливість, щоб не допустити фальсифікації. Дякую вам за підтримку всім, хто разом з нами у цій боротьбі. До зустрічі!